Щось якийсь клієнт пішов тяжолий. На минулому тижні робив прорахунки. 12 прорахунків не замовили. 6 із 12, ну, сказали, подумають, ну, понятно. А 6 із 12 взагалі нічого не відповіли. Ну, друзі, ну ви хоча б, якщо ви озадачуєте людину, яка вам безкоштовно рахує, да, тратить свій час вільний, хоча б майте хоч трошки совісті написати, ну вибачте, там дорого, не підходить. А то таке ото, блін. Написував, а потім просто, блін, рішив даже і дякую не написати. Ну, хоча спасіба, що нахуй не послали.